Вона заново вчиться ходити на трьох лапах. Це врятована з Оріхова молода хаскі на прізвисько Бетті. Ворожа ракета влучила у подвір'я за 2 метри від її вольєра 4 дні тому. Чотирилапій відірвало частину лапи, пів хвоста та була сильна крововтрата, розповідає зооволонтерка Олена Пилова. Автівку з Оріхова вже темно, вже знайти нікого не можемо, не на зв'язку Оріхов. Прийшлося їхати самим. Юрій Ковбаса, як завжди, відгукнувся, відклав справи. Ми вирушили, ми вдвох поїхали, взяли бронежилети, поїхали. Обстріли були, бахало. Олена Пилова розповідає, у будинку, де жила Бетті, були ще собаки. Втім, травм дістала тільки вона. Зооволонтери надали інструкцію господарям з першої медичної допомоги і за 3 години дісталися до міста, аби евакуювати чотирилапу до Запоріжжя. Вона була сумна, вже не плакала, тому що її знеболили трохи, але при доторканнях, коли брали, вона, звісно, плакала, скавулила, була в больовому шоці. Ну і сильна крововтрата була в неї. Ми спочатку поїхали на цілодобову лікарню, там надали їй допомогу, вкололи знеболювальне, перев'язали, все зробили вже грамотно. Аби надати допомогу Бетті, доводилося тримати її в 4, навіть під дією знеболювального, каже Олена. Адже з травмованого хвоста стирчали уламки снаряду. І кінцівка також була дуже болісна, відірвана половинка лапки і там вже така розмочалена культя, було вже там і уламки видно, і уламки кісток видно. Наступного дня Бетті перевезли до іншої ветклініки, зробили аналізи, розпочали курс антибіотиків та ввечері провели операцію з видалення хвоста, каже Олена. За тиждень чотирилапі оперуватимуть лапку. Кінцівку ще не прийнято рішення, яку довжину залишати, тому що якщо буде протезування собаки, і ми знайдемо на це ресурс, то можна розмовляти про кати собачки і про моделювання протезу. Якщо такого спонсора на протезування ми не знайдемо, то тоді кінцівка буде прибиратись високою ампутацією. Нині Бетті почуває себе добре, але ще тривожна через пережитий стрес. За словами Олени Пилової, господарка собаки з її лікуванням не допомагала. Втім, хоче, щоб чотирилапу повернули назад до Оріхова. Але ми не згодні з таким рішенням її, тому ми її ставимо перед таким питанням, щоб вона шукала перетримку в Запоріжжі. Або ми шукаємо перетримку в Запоріжжі до кінця війни, поки буде спокійно. Тому що собаку вже вкладено багато зусиль. І, звісно, тих собак, які в Оріхові, їх просто треба вивозити всіх. Єлизавета Баздирєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.